народ знову нам оцю матрицю інформаційну, що ми є народ. Який він що? Хто не підійшов на війну? Шановний Віталію Володимировичу, поруч з містом загибелі людей під час трагічних подій зими 2014 року, незважаючи на протести громади міста і членів родини Небесної Сотні, організовано черговий комерційно-розважальний заклад на місці закритих раніше «Ель-Кафе» і «Кафе на Майдані». Тепер знаходиться бар-кафе «Каратель». Керівники Ради профспілок Києва, які начебто передали приміщення під це кафе його засновникам на безоплатній основі, не бачать ні юридичних, ні моральних перешкод для існування закладу. Їхній аргумент – будівля Ради профспілок Києва формально має іншу адресу, ніж будівля Федерації профспілок України. Не Майдан Незалежності 2/18, а Хрещатик 16. А отже, немає ніяких обмежень на відкриття там розважальних закладів. Однак, згідно протоколу постійної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій виконавчого органу Київської міської ради від 11.03.2014 року за номером 4, відповідно до класифікатору надзвичайних ситуацій, затвердженого та введеного в дію наказом Держспоживстандарту України від 11.10.2010 року за номером 457, ситуація, що склалася у будівлях Федерації профспілок України та Київської ради профспілок, визнана як надзвичайно. Відповідно до умов протоколу, будівлі мають бути повністю огороджені, доступ людей заборонений. На даний час протокол є чинним, однак умови його не виконані. Будівля по вулиці Хрещатик 16 не огороджена. Доступ туди людей відбувається на постійній основі. Будівля за адресою Майдан Незалежності 2/18 обнесена огорожею, однак доступ людей до неї не припинений. Працює салон краси Петерс. Шановний Віталію Володимировичу, звертаємось до вас з проханням прикласти всі необхідні зусилля щодо забезпечення дотримання вимог нормативних актів всіма суб'єктами господарювання, які здійснюють діяльність у столиці України. Вимагаємо від вас, а також депутатів Київської міської ради, вжити невідкладних дій щодо припинення діяльності комерційних та розважальних закладів у будівлях Федерації профспілок України Майдан Незалежності 2/18 та Київської ради профспілок по вулиці Хрещатик 16. Не допускати надалі відкриття там подібних об'єктів. Ініціювати громадські слухання щодо подальшої долі вищезазначених будівель. Ініціювати аудит діяльності Київської ради профспілок, щоб з'ясувати кількість профспілкових об'єктів, переданих за останні роки в приватну власність. Об'єкти соціальної інфраструктури, які за часів попереднього президента передані Київрадою профспілкам Києва, повернути у власність міста. Ініціювати відсторонення від посад профспілкових керівників, які заплямували себе зв'язками з різними угрупуваннями. Підписанта цієї акції – громадська організація «Твій шлях», громадська організація «Родина Героїв Небесної Сотні», громадська організація «Київська міська спілка ветеранів АТО», громадська організація «Водно-моторний спортивний фізкультурний клуб «Видубицький», громадська організація «Націонал-патріотичний рух України», «Суспільний рух «Справедливість», громадська організація «39-та жіноча сотня самооборони Києва».